7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України російсько-окупаційні війська не припиняють збройних провокацій. За повідомленням штабу об'єднаних сил, на 18-ту годину минулої доби зафіксовано 5 обстрілів, 4 з них із заборонених видів озброєння. Окупанти застосували міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Найбільшу вогневу активність ворога зафіксували поблизу населених пунктів Гнутове, Талаківка, Мар'їнка та Зайцеве. Минулося без втрат серед українських військових. Найгарячішим напрямком на передовій залишається Донецький. Там російські найманці дошкуляють нашим захисникам найбільше. Як обороняються українські військові – у матеріалі Ірини Баглай. Мар'їнка – місто, по якому пролягає лінія фронту. Із його вулиць добре видно околиці окупованого Донецька. Українські бійці тут тримають оборону впритул до позицій бойовиків. Навіть можна роздивитися їхні окопи. Ну, звідти переважно стрілкотня, там десь далі крупнокалібр не працює. В лісі вже самому. В основному день працюють снайпери. Поодинокі вистріли, все. Вони висліджують, коли висовують голову і все, і одразу спрацьовують. Підтвердити слова командира ворожі стрільці не забарилися. Можна підкинути вогонь. О, все, поприсідайте. Вітя, що? Вітя, виводьте їх звідси, бо зараз, якщо ми підсвальниками накриють, ми звідси не вийдемо. Виходьте на присядки. Попри білий день, нам доводиться ось так ховатися за укріпленнями. Бойовики відкривають вогонь в наш бік, щойно побачили пересування. Ліс, який ми спробували роздивитися, ховає мінометні вогневі точки ворога. З лісу працюють мінометами. Далі, з глибини. Міни 82-ї і РПГ-шні заряди. Це що? Ну, це десь міна прилетіла. Це одиночний. Міна могла прилетіти просто перекручена на РПГ. Стріляють наосліп. Із такої саморубки влучити в ціль складно, тому здебільшого вибухають міни в житловому секторі. На днях 3 міни в нас лягло вже в мирне населення, де проживає. Прямо на дорогу асфальтовану. То вони то з мінометів були вже. Відвести вогонь від мирних жителів і не дозволити зайняти нейтральну зону ворогові. Піхотинці Королівської 24-ї бригади просунулися вперед, повернули під український прапор ще кілометр землі, де до того бойовики облаштовували засідки і заміновували територію. Противотанкові міни, поле, звичайно, був проведений, пророблений прохід в ньому. І, відповідно, були виявлені протипіхотні міни, МОН-50, 90. Сотка. Це російського виробництва. Те, що ми бачимо, це часто ціна протипіхотних мінах ПМН-2, які здобуваються. У нас на озброєнні таких боєприпасів немає. Облаштовувати траншеї і окопи нашим бійцям доводиться під вогнем. Але, як кажуть на фронті, чим глибше копаєш, тим довше живеш. Відстань триматися від метрів 10-15 друг і друга. Якщо будете йти толпою, то всі попадете під ворожий вогонь. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Донецької області, телеканал «Інтер». Спостерігачі ОБСЄ знову зафіксували на окупованому Донбасі значне зосередження реактивних систем залпового вогню «Град» та іншого забороненого Мінськими угодами озброєння. Про це йдеться у звіті місії. Зокрема, 7 ракетних систем залпового вогню, 7 самохідних і 10 буксированих гаубиць помічено на території колишнього міжнародного аеропорту Луганськ, приблизно за 10 кілометрів на південь від міста. У цій зоні розміщувати важке озброєння та військову техніку заборонено Мінським меморандумом від 2014 року. Нагадаю, днями бойовики з Граду били по Орлівці на Донеччині. Майже 2800 жителів окупованого Криму призвали в армію РФ цієї весни. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Водночас, за її інформацією, на півострові порушено не менше 53 кримінальних справ за ухиляння від служби в лавах російської армії. Карають або штрафом, або умовним позбавленням волі. Причому ті, хто виплатив штраф, усе одно мають відслужити в армії. Правозахисники кажуть, із кожним призовом кількість вироків за ухиляння від служби збільшується. Україна через Міжнародний трибунал ООН з морського права вимагає від Росії звільнити захоплених моряків і наші кораблі. Відповідне звернення у Гамбург надіслало МЗС. Як повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль, йдеться про застосування механізму, передбаченого статтею 290 Конвенції ООН з морського права. Він дає можливість отримати швидке рішення у невідкладних ситуаціях,
І наразі є необхідним з огляду на наміри Кремля подовжити термін утримання наших моряків під вартою. Команди кандидатів у президенти Петра Порошенка і Володимира Зеленського уклали тристоронню угоду з НСК «Олімпійський». Про це повідомив речник штабу Порошенка Олег Медведєв. За його словами, це тристоронній договір про оренду стадіону на вечір 19 квітня. Інформації щодо часу зустрічі поки що немає. У штабі Зеленського кажуть про 19 годину. Тим часом у Порошенка зауважують, у такому разі буде складно встигнути до студії Суспільного на 20:00. Наразі обговорюють регламент дебатів. За словами Медведєва, поки що бачення у команд різне. Одна налаштована на шоу, інша на повноцінну дискусію. Пожежа на Львівщині. У селі Глухів згоріло обійстя громадської активістки. На думку власниці, невідомі підпалили хлів саме через її непримиренну позицію щодо нищення лісу. Жінка часто звертається зі скаргами на незаконне вирубування. Нині мати з 5 дітьми залишилася без господарства. Подробиці знає Христина Гашенко. Обгорілі стіни – все, що залишилося від хліва на подвір'ї Ольги Масловської. Разом із будівлею у вогні загинули і свійські тварини. Зайнялися сусідські приміщення. Ми рятували шлангом, але вогонь був дуже великої сили. Перекриття згоріло, хлібове перекриття і перекриття гаражу згоріло. Родичі й сама Ольга Масловська упевнені, хлів підпалили. Неподалік невідомі залишили пляшки з бензином. Ми здибали 3 бутилки з-під пива бензиною. Одна бутилка була збита, 2 бутилки були рідина від бензини. Вони перекидали сюди, перекидали через той новий сарай спочатку, вони перекинули туди. Бачили, що там не видно, вогню. Як каже жінка, хлів підпалили саме через її громадську позицію. Адже вона постійно звертається зі скаргами до правоохоронців на незаконне вирубування лісу. Дуб, сосна, ясень. І граб, дуже багато грабу вирізають. Їм то просто не сподобалося лісникам, що я їм просто перейшла дорогу. Взимку дім активістки вже намагались підпалити. Жінка каже, одного з чоловіків упізнала, то був місцевий лісник. Та чи так це насправді, у поліції не коментують. Правоохоронці вже встановили особу, яка причетна до першої події. Ним виявився місцевий мешканець. Йому вже оголошено про підозру. Щодо другого факту, наразі триває досудове розслідування. Те, що підпали будинків та машин противників нищення лісів на Львівщині – справа звична, підтверджує і активіст Віталій Майборода. Місто Славського запідозрили, що працівниця Славського лісгоспу Харів нібито надає інформацію громадським активістам, вона була підпалена, в неї машина, згоріла частина будинку. Другобич, там майстер лісу Дмитришин постійно виявляє порушення, зокрема рубки, йому підпалюють також машину. Ця ділянка лісу неподалік села. Під пилу потрапили дуби, сосни, ясени. Всього Ольга Масловська нарахувала майже 500 дерев. Про це заявила у правоохоронні органи. Але екоінспектори, які навідались до лісу із перевіркою, кримінальної вирубки не виявили. Вирубки відбуваються в відповідності до погоджених планів з відповідними правоустановчими документами. Після інциденту зі своєю перевіркою у Глухів приїхали представники обласного управління лісового та мисливського господарства. Чи побачили незаконні вирубування, поки що невідомо. Результатів інспекції ще немає. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Відбудувати собор Паризької Богоматері за 5 років, сподівається президент Франції Еммануель Макрон. Напередодні ввечері він побував біля святині, пошкодженої пожежею, і закликав французів мобілізуватися та спільно докласти зусиль для відновлення собору. У Україні збирають гроші на відбудову перлини Франції. За деякими даними, вже є понад 500 мільйонів євро. Тим часом, після всебічної перевірки храму, виявилося, пожежа пошкодила тільки один архітектурний об'єкт – вівтар, встановлений 1989 року. На нього упав шпиль. Решта цінностей, зокрема, 600-річний орган, цілі. За попередньою версією криміналістів, причиною займання будівлі стали проблеми з електродротами. Версію про навмисний підпал у поліції не розглядають. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.